Ми були свідками минулого тижня, коли обласна рада обласною радою було прийнято рішення про переведення сюди, на територію психіатричної лікарні номер 3, психоневрологічного диспансеру із Софіївки. Я думаю, що це є хорошим прикладом того, що треба об'єднувати такі заклади, треба створювати комфортні умови для наших пацієнтів, не тільки для медиків, а звичайно і для пацієнтів наших. На майбутнє ми плануємо на території цього закладу, на території, тут є більше 5 гектарів землі, і ми плануємо сюди перевести психіатричну лікарню номер 1, яка знаходиться на Московській, збудувати тут поліклініку для амбулаторного відвідування, тобто створити на території даного закладу невеличке містечко, об'єднавши всі наші психіатричні заклади в єдину систему, територіальне медичне об'єднання, що дасть змогу і зекономити кошти, і правильно їх використовувати, і, звичайно ж, раціонально лікувати наших пацієнтів, тому що саме в одному місці буде сконцентрована вся найкраща медична допомога для них.